20 років Київському університету права Національної академії наук України. Привітати з ювілеєм прийшли представники органів державної влади та представники міжнародних організацій, які співпрацюють з університетом. Ректор Юрій Бошицький підбив підсумки 20-річної роботи вишу та каже, що дуже пишається досягненнями та результатами роботи з іноземними партнерами. За 20 років ми провели понад 200 науково-практичних конференцій, форумів. До речі, наш бренд полягає ще в тому, що ми проводили конференції, проводимо їх за кордоном – в Словаччині, в Угорщині. Другий пріоритет – це наші глибокі міжнародні зв'язки. Ми маємо 100 угод про співпрацю з 22 країнами світу. Після відкриття засідання вченої ради Юрій Бошицький нагородив співробітників і партнерів університету за вагомі внески в розвиток у науку. Головне, чим повинен пишатися університет – це тим, що він надає країні кваліфікованих працівників правової системи, вважає віце-президент Національної академії наук Сергій Пірожков. Думаю, що головне досягнення університету – те, що університет ці 20 років підготував біля 13 тисяч фахівців в галузі права. Університет дуже пишається своїми випускниками, але й підростаюче покоління не відстає. Студенти, які ще тільки почали навчання, мають грандіозні плани щодо покращення правової системи нашої країни у майбутньому. Я би хотіла працювати в найвищих органах, адже саме там можна розвиватися і допомогти нашій країні. Насамперед, дотримання законів. Не завжди дотримуються їх в нашій країні або нехтують ними. Київський університет права Національної академії наук України за 20 років свого існування зробив великий внесок до правової системи України, але не збирається на цьому зупинятись і, можливо, в наступні 20 років покаже ще кращі результати.